Українська середня школа перейде на систему 12-річного навчання європейського зразка. Про це повідомила міністр освіти Лілія Гриневич. Сьогодні така система реформування загальноосвітніх навчальних закладів викликає чимало дискусій, особливо серед батьків. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Батьки тернопільських школярів переконані, що навчатися у школі 12 років немає потреби. Головне, напевно, не скільки років, а рівень освіти. Ми ж от діти радянські, пострадянські, 10 років вчилися. Ну, освіта була дуже хороша, і достатньо було 10 років. Так що, напевно, не від кількості років, а від рівня освіти. Це моя думка. Я, в принципі, не за 12-річну систему. Я навчалася в радянській ще школі, і я рахую, що такий... такий формат навчання середньої освіти найоптимальніший, тому що порівняти можу з тим, як ми вчилися, як вчаться зараз мої діти, трошки важко. Я думаю, що 12-річна школа – це забагато. Дуже негативно ставлюся до переходу на 12 років. На мою думку, освіту треба реформувати таким чином, щоб не задавати домашніх завдань дітям раз. І основна функція школи – навчити дітей якихось практичних життєвих мудростей, навиків, а не давати елементи вищої математики, і таке інше. Саме оптимально 11 класів, тому що діти перевантажені навчальними програмами, і от з досвіду свого особистого, якщо дитина добре вчиться, в неї зовсім немає часу на не те, що на заняття в грудках, там інших якихось таких заохочувальних заходах, а просто прогуляти на свіжому повітрі. У школярів з цього приводу є власна думка. На мою думку, я би хотів навчатися, тому що в мене буде більше шансів здобути більше освіти, стати більш грамотнішим. Я би хотів, щоб було цей 12 класів. Якщо, наприклад, я буду більше вчитися, то я краще засвою такий предмет, як математика, більше буду знати всього. Педагоги покладають на реформу великі надії. Вони переконані, що 12-річка наблизить нас до європейських стандартів в освітньому просторі. Все-таки йдеться про те, щоб дати можливість учням здобути практичні навички, а це вони можуть зробити вже, коли є свідомими людьми, тобто, власне, в старших класах 12-річної школи. На думку начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ольги Хоми, запровадження 12-річного навчання є одним з кроків у напрямку кардинального реформування загальноосвітньої сфери і відкриває перед школярами нові можливості. Дуже багато батьків сприймає це з негативом, тому що діти будуть навчатися, власне, до 18 років і з 18 років здобувати освіту. Десь, в принципі, можу погодитися з цією інформацією і з такою позицією, а в дечому ні. Ми повинні зрозуміти, що старша школа, тобто 10, 11 і 12 клас, це буде профільний клас. Профільні класи, де діти, власне, будуть здобувати і певну перспективу на освіту. Вони можуть навчатися і на шоферів, на швей, трактористів, тобто здобувати професію кваліфікованого робітника і після цього, власне, йти і працювати. Хтось з дітей буде здобувати вищу освіту, ви це всі прекрасно розумієте, хто діти має високі результати, власне, знань, вони будуть йти в навчальні заклади. Хто не буде мати такого бажання отримати диплом вже кваліфікованого робітника, вони зможуть або в коледжах, або в закладах профтехосвіти, які є на сьогоднішній час. Водночас головна освітянка переконана, що реформа має бути спрямована передусім на перегляд навчальних планів для кожного класу.